Як починалась війна, хроніки, свідки. Освітньо-культурний патріотичний проєкт презентував герой України Володимир Жемчугов в Ужгороді. Двосерійний документальний фільм про реальні події 2014 року на Донбасі та захоплення Криму покажуть підліткам у ліцеях міста, а також відповідатимуть на всі питання, аби сформувати цілісну картину сьогодення. У 2014 році не програли війну. Ми програли два бої. Бої в Криму і бої на Донбасі. Не тому, що у нас не було армії, зброї, а тому, що Росія використала дві зброї, до якої ми були не готові. Перша зброя – це була історія, мова, і друга зброя – це були гроші. Суспільство не було готове до того, щоб протистояти російській пропаганді. На жаль, наша влада з 91-го року не вкладала багато грошей, часу в освіти, в відновлення вкраденої українців української історії, ідентичності України. Володимир Жемчугов каже, на жаль, і досі в Україні патріотичне виховання молоді недостатнє. Діти повинні знати про жахи війни, а провідником у світлі російської агресії виступив цей проєкт. Знаково, що проводить зустрічі герой України, очевидець подій 2014 року, учасник руху опору проти російської окупації на Луганщині, був рік у бойовиків так званої ЛНР. Зрадник президент Янукович перед все підготував до окупації. Нам не було кого захищати. Коли міліції не стало, армії не було, ми просто очинились в окупації і побачили, що таке русський мір. Коли зникає український прапор, зникає українська влада, потім зникає свобода, потім зникає робота, потім зникають гроші, майно, а потім здоров'я і життя. І оце все я розповідаю дітям. У рамках реалізації державної програми боротьби з російськими фейками та дезінформацією про війну, яка триває вже 10 років, фільм подорожує містами України. Понад сотня подібних заходів вже відбулися. Цей фільм змонтований з кадрів саме свідків та учасників тих подій, які знімалися на камери, на смартфони. Люди, які були присутні на акціях, і не тільки на акціях, але і при захваті будівель міських рад Краматорська, Луганська, Донецька. Тому цей фільм, ця серія дуже-дуже цінні. Не тільки вони були свідками, але і учасниками подій, в тому числі пан Володимир, який організував в 2014 році партизанський рух спротив росіянам. Підтримали патріотичну освітню ініціативу в Ужгороді. Кожна в своєму місці робити все можливе для того, щоб Україна перемогла. І хтось воює на фронті, хтось допомагає в тилу, хтось інформаційно веде роботу для того, щоб світ, ми в першу чергу знали правду про ці злочини, про цю трагедію. Кожна така перемога нашого героя, вона потім формує дух нації і це загартовує, в тому числі наших бійців, знову захистити себе. Протягом 4 днів пройдуть ознайомчі лекції, бесіди у навчальних закладах Ужгорода. Для того, щоб вони розуміли витоки саме нашої історії, оскільки патріотами дітей виховує культура та історія, а історія – це є і зброя. Якщо ми не будемо володіти достеменно цією зброєю, то ми не збудуємо переможну незалежну Україну. Цільова аудиторія – учні 9 класів, які саме формуються як громадяни України. І вкрай важливо вести з ними просвітницькі діалоги про сьогодення та його історичні передумови.